встигла багато передумати. Спочатку вона уявляла, як він уже зустрівся з іншою жінкою і їде з нею проводити вихідний, геть забувши про випадкову любовну пригоду останніх днів. Потім ладна була обдзвонювати міські лікарні і морги. Мобільний у Макса не відповідав. І щоразу почувши у відповідь «Будь ласка, передзвоніть пізніше», Оля втирала несподівані рясні сльози, забувши про старанно накладену косметику. Нарешті він все-таки з'явився, і вона, пізнавши його кроки на сходах, без дзвінка розчахнула двері, готова кинутись йому на шию. Макс виглядав якимось пом'ятим і збудженим, тож, перечуваючи найгірше, Оля стривожено вигукнула. «Максе, що трапилося?» «Та нічого. Вирішив сам заїхати на ринок, а там сьогодні стільки народу, не пропхаєшся. Ну що, ти готова? Їдьмо». Забувши про свої сумніви і докори, вона хутко вхопила кошик з їжею, похапливо нафарбувала губи і, попрощавшись із мамою, побігла вниз, відчуваючи, що нервується не менше, ніж колись на першому побаченні. Макс чекав її в машині, перемикаючи радіохвилі в пошуках улюбленої станції, і здавався вже таким, як завжди, спокійним, упевненим та уважним. «Олю, нащо ж ти стільки всього набрала? Я все купив. Давай допоможу». Він вискочив з салону і заходився прилаштовувати її кошик у багажнику, а Оля закохано спостерігала за його діями. «Максе, що в тебе з шиєю? Вчора ж цього не було». Від щелепи через усю шию тяглися глибокі запалені подряпини, гублячись за комірцем сорочки. «Хто це так тебе?» Трохи зазмутившись, Макс закрив багажник, відчинив перед нею дверця та іначе через силу відповів. «Та нічого не трапилось. Сідай, Люба». Проте Оля, вже охоплена ревнощами, не збиралася так просто полишати цю тему, і відразу, як вони рушили, причепилася до нього знову. «Ти нічого мені не хочеш розповісти? Будь ласка, не мовчи. Мені б хотілося, аби ти поділився зі мною своїми клопотами, як я розповіла тобі про всі свої проблеми. Тобі не варто цього чути. Тебе зіпсується настрій на весь день, а ми збиралися сьогодні відпочити. Я розповім про все завтра. Гадаю, настрій мені зіпсується більше, якщо ти зараз зі мною не поговориш. Хоча, зрештою, хто я тобі така, дівчина, з якою ти двічі переспав? То роби, як знаєш», демонстративно набурмосившись, Оля втупилася у віконце і за якусь мить почула очікуване. «Ми вчора посварилися з Катериною. Я не хотів тобі казати, бо, власне, то через тебе. Я їй не подобаюсь? Їй важко тебе прийняти. Вона справді дуже кохала Ясика. То скажи їй, що він ніколи не кохав мене, лише використав. Нам нема чого ділити, тим більше...» Вона затнулася, добираючи слова, щоб не здатися смішною. «Тим більше, що я вже майже забула про Ясика. Здається, що мій чоловік помер багато років тому. Якби то були звичайні ревнощі, але не все так просто. Я завинив перед Катериною, їй є за що на мене злитися. Я вчинив з нею так, як не мав права робити єдиний брат. А подряпини? Ви що, билися?» Макс знітився. «Та ні, що ти? Я б ніколи не підняв на неї руки. І вона була просто несповна розуму сьогодні, коли мене вдарила.
У нас такого ніколи не було. Мені б не хотілося зараз це обговорювати, може якось іншим разом. Доїхали до дачі швидко, і тільки коли Максова дев'ятка зупинилась під знайомим парканом, Оля усвідомила, що від жодного разу не спитав він у неї дороги, впевнено доїхав до потрібної ділянки. «Ти часто тут бував?» «Доводилося кілька разів, я ж казав. Ми ж бо з твоїм чоловіком збиралися разом заробляти гроші, так що я навіть знаю, де він ховав запасні ключі». Зайшовши на подвір'я, Оля уважно оглянула ділянку. Начебто нічого не змінилося. Ті самі хащі, полишена хата. «Ну що, хазяйко, командуй. Де мангал, я знаю, а де можна знайти сухі дрова?» «А звідки ж мені знати?» «Згадуй, де ще лежить, бо доведеться рубати твої яблуні». Мене Ясик не возив сюди на шашлики. Казав, що їздить на дачу, аби побути на самоті, привести до ладу думки. Оля на мить посмутніла, але швидко оговталася. «Здається, минулого разу, коли ми обшукували будинок, я дров не бачила. Хоча завжди я згадала, начебто у Ілони трохи є. Ходімо, пошукаємо». Вони склали харчі на столику в альтанці і, тримаючись за руки, попрямували вже трохи зарослою стежкою на Ілонину ділянку. Зупинившись біля хати, Оля спробувала пригадати, звідки минулого разу Ілона діставала ключі. «Здається, десь тут». Вона навшпиньки спробувала дотягнутись до щілини над дверима, та Макс підхопив її на руки і всадовив собі на плече. Ключі лежали на місці. Оля, вхопивши їх, сплигнула на ганок. «Здається, нам з тобою сьогодні щастить. Тільки б мені ті дрова не примарилися». Замість відповіді Макс навалився ззаду, притиснувши її до дверей, і грайливо куснув за шию. «Ти така солоденька! Як тільки Ясик міг не цінувати такої дівчини!» «Виходить, твоя сестра краще за мене?» «Зачекай, ти мені заважаєш». Вони знайшли дрова, прихопили кілька поліняк, замкнули хату і рушили до себе. Макс зайнявся вогнищем, а Оля взялася готувати м'ясо. «От бачиш, який я в тебе розумник», – усміхнувся Макс, коли вогонь нарешті розгорівся. «Я зараз накидаю сюди побільше дрова, а ти, як добра господиня, покажеш мені будинок». «Там нема на що дивитись. Розгардія ж таки, що соромно. З меблів один диван. Та ну. Наскільки я пам'ятаю, в Ясика там скрізь були дивани і ліжка. Лишився тільки один? Цікаво, який саме? Сподіваюся, найзручніший?» Макс підхопив Олю на руки, незважаючи на її мляві пручання, поніс до хати. На наступні півгодини Оля зовсім відключилася від реальності, забувши, що її чоловік займався сексом із своїми дівками на цьому дивані, і його вбили у цій кімнаті. Ще вранці її засмучувала думка про те, що вона кохатиметься тут з Максом, але тепер то було абсолютно несуттєвим порівняно з тим, що вона відчувала. Наразі їй здавалося смішним дитяче відчайдушне переконання, що вона нікого не кохатиме після Ясика. Кохатиме, та ще й як, бо вже кохає. Макс був такий ніжний, такий досвідчений. І від думки, що він міг так само несамовито кохатися з іншою, Олю охопила незнайома їй досі ненависть до всіх жінок на світі. Він має бути тільки її, виключно її чоловіком, бо з ним їй так добре, як не було ні з ким досі.
Потім Макс задрімав, а вона схвильовано розмірковувала над тим, як їй поталанило, за що їй таке щастя. Макс прокинувся, поцілував її і відразу потягнувся по сигарети. «Знаю, що палити в ліжку погана звичка, але ніяк не можу виправитись. Максе, я ось думаю, чому ти мене обрав? Що ти в мені знайшов? Може, в тебе, як колись у мого чоловіка, є певні приховані наміри?» Він засміявся і писливо провів долоною по її грудях. «Дурненька, ти в мене така особлива. Мені в тобі подобається все – статура, волосся, твоя біла шкіра». Він провів язиком по її животу. «Ти така смачна. Ніколи не засмагай, тобі не личитиме. Ти в мене така чиста, незіпсована дівчинка. Я завжди мріяв знайти саме таку. Я й гадки не мав, що Ясик володіє таким скарбом. Я тебе ще розпещу, але розпещу для себе. Чорт! А як же там наше багаття?» Макс хутко вдягнувся і ще раз поцілував її. «Стривай, я зараз нагрію води». Але Оля вже не могла влежати, і нестримно вабило за ним. Вона підвелася, натягнула светр, і тільки тут звернула увагу на фотографії Ясика на стінах. Чоловік щиро всміхався до них. Мабуть, він би не обурився, якби побачив згори все, що вона робила. Це не зрада, а якщо і зрада, то він її заслужив. Цієї миті на дворі хтось заверещав, і, загорнувшись у простирадло, Оля прожогом вискочила на ганок. Біля альтанки Макс тримав за плече якогось хлопця. Той завзято пручався і зовсім не по-дитячому лаявся. «Максе, що трапилося?» «Наш маленький гість хотів поцупити кастрюлю з м'ясом і пляшку горілки». «Пусти, козел, я приятель господаря, він мені дозволяв». «Ти добре знав господаря?» – зацікавлена Оля, забувши про те, що не зовсім одягнена, підійшла ближче. Хлопець був брудний та обірваний, і все від завеликого одягу до лиця в рубцях і згоїнах виказувало в ньому волоцюжку. «Завжди, Максе, він міг щось знати або бачити. Ти справді був знайомий з господарем? Якщо розкажеш нам про нього, ми дамо тобі горілки і нагодуємо». «Так, Ясик був класний мужик, нежадібний». Малий, заспокоївшись, сплюнув крізь зуби. «Шкода, що дуба дав. Він нас із приятелем завжди годував, не жався. А іноді дозволяв дивитися. Дивитися на що?» Макс шарпнув його за плече, і той від несподіванки вдарився головою об ріг альтанки. «Пішов ти до дідька, боляче!» «Максе, не чіпай його!» Оля навіть підвищила голос від хвилювання. «Скажи, на що він дозволяв вам дивитись?» «Хіба не зрозуміло? На те, як він з бабами. Він усе бреше, хіба ти не бачиш? Він вигадує, щоб отримати горілку». Макс замахнувся на малого, але Оля встигла перехопити його руку. «Будь ласка, заради мене не треба. То ти кажеш, що бачив жінок, які в нього бували?» «Може, не всіх. Він їх часто міняв, але тих, що тут часто з'являлися, так. З однією я навіть познайомився, трохи старша за мене. Юлькою звати, а стара мене не любила». «Яка стара?» – в один голос вигукнули вони. «Ну, він робив це з бабою, яка була старша за нього, з сусідкою, он з тієї дачі». Хлопець тицьнув брудним пальцем у бік ілоненої ділянки. Оля приголомшено закліпала.
«Ти нічого не плутаєш? Не віриш, твоє діло. Давай горілку, і я пішов». Він гучно висякався і демонстративно втер руку об альтанку. «Ні, стривай. Ти ж знаєш, що Ясик помер, чи не так? Ти бачив його в день смерті?» «Так, він пригостив мене ковбасою і сказав, щоб я приходив пізніше по недоїдки. А коли я прийшов, тут уже було повно ментів, і я вшився. А ти бачив, з ким був Ясик?» Макс теж почав вірити маленькому бомжу. «До того була Юлька. Але вона якраз перед цим поїхала. Я зустрів її, коли йшов сюди. Вона дибала на трасу ловити машину. А звідки ти знаєш, куди вона йшла?» «Сама мені так сказала, мовляв, посварилася з Ясиком, поїду додому. Та може вона потім охолола і повернулася?» Забувши про простирадло, Оля мало не залишалася голою, а маленький бомж з недитячою цікавістю потрував за її спробами загорнутися у простирадло щільніше. «Ні, я бачив, що вона сіла в тачку до Ясикового приятеля і пішов сюди, а поки я тут стирчав, вони не повертались, отже поїхали геть. А що за приятель? Ти міг би його пізнати?» «Чого ж ні? Якби його тільки зустріти. А з ким залишився мій чоловік, ти бачив? Він був твоїм чоловіком?» Малий, ніби прицінюючись, оглянув Олю. «Ні, Ясик у хату мене ніколи не пускав. Але що він був не один, це точно, бо сказав, прийди пізніше, забереш, що ми не доїмо. Ти чув, про що вони говорили з цією людиною? Може, вони сварились? Який був голос? Чоловічий?» «Того вечора я нічого не чув. А з чоловіком вони сварилися напередодні. Я сам не був тут, а ось мій друг усе чув. Ясик незадовго перед смертю п'яний похвалявся, що скоро буде таким багатим, аж доведеться наймати охоронця, щоб не пришили. Ось ми і вирішили з Жуком, що його той. Жук – це мій друг, так от баби Ясика любили, вони б його не скривдили. Ось ми й грішили на того мужика. Все, давайте горілку. Якщо хочете ще щось дізнатись, приїжджайте в наступні вихідні. Ми прийдемо з Жуком. Почекай, поки засмажиться м'ясо. Олі стало по-справжньому шкода цього замурзаного мершового хлопчика. «Ні, мені вже час. Краще віддайте ковбасу. Я все одно її мацаю, ви не їстимете». Малий самодоволено посміхнувся, і Оля помітила спалах презирства в його очах. «Тримай, на тобі ще хліба. А ви точно приїдете наступної суботи?» «Постараємося». Охопивши їжу і горілку, хлопець шпарко вшився, і Оля пожаліла про те, що так швидко його відпустила, бо в голові вирувала ще безліч запитань. «Що ти про все це думаєш?» Макс чаклував над м'ясом, настромлюючи його на шампури, і відповів напрочуд байдуже. «Не знаю. Все це може бути цікавим, а може взагалі не стосуватися справи. Про Ілону цей шмаркач міг вигадати. Вона його недолюблювала. Ось він і наплівка значого. Бачив, що вона часто заходила до Ясика, от і зробив висновки. Звідки ж йому було знати, що вони родичі? А цей чоловік, з яким Ясик начебто сварився напередодні, взагалі тут ніяким боком. Мало з ким він міг сваритись, наприклад, з чоловіком своєї чергової коханки. А якщо твій Ясик і спав з Ілоною, я теж не здивуюся. Він був покидьок, яких мало».
і родинний зв'язок його навряд чи зупинив би. Я зневажаю себе тепер за те, що дозволив Каті підтримувати з ним стосунки. І не тільки дозволив, а навіть заохочував її. Саме цього вона не може мені пробачити. Макс відвернувся до неї спиною, ховаючи свої емоції. «Кохана, йди, вдягнися, бо змерзнеш». М'ясо вийшло присмаженим. Але вони так зголодніли, що з'їли все до останнього шматка. За обідом тему Ясика, не змовляючись, обминали. Втім, Олю проблема вбивства її чоловіка і зникнення грошей хвилювала не більше, ніж Максове сумне обличчя. Було якесь затьмарення коханням. Поряд з ним вона забувала про все на світі. Тож, виходячи по якомусь часі з Максової машини біля свого будинку, думала тільки про те, що мала фантастичне побачення, трохи зіпсоване зайвими балачками. І лише вночі, коли спогади про Максові вмілі руки і гіпнотичні очі злегка притупилися, вона вперше замислилася над тим, про що дізналася протягом дня. Більш за все її хвилювали подряпини на Максові шиї та його несподівана злість на Ясика. Схоже, у нього серйозні проблеми з сестрою. І все через того поганця, її чоловіка, прости Господи, бідолашна Катя. Ще одна жертва цього бабія. Скільки ж їх взагалі було? Жанна, вона сама, Катерина, Юля, тепер, можливо, Ілона, а ще Марина і безліч інших невідомих їй жінок. На саму згадку про Марину волі виникло дивне відчуття. Таке, ніби в цій Марині вони з Жанною щось прогледіли. І взагалі Оля відчувала впевненість у тому, що вона знає навіть забагато, аби розплутати всю загадку, вирішивши, що обміркує все це зранку, Оля заспокоєно заснула. Прокинувшись вранці, вона насамперед подзвонила до лікарні дізнатися про стан Жанни. І почувши стисле «без змін», мало не заридала з розпачу. Її подруга все ще не прийшла до тями. І невідомо, чи вона взагалі колись опритомні. Якби сталося найгірше, Жанна була б четвертою жертвою невідомого вбивці. А якщо згадати, що і Микита зник, сльози покотилися самі собою. Вбивця був поряд. Вона це відчувала. Виникло навіть параноїчне відчуття, ніби в неї хтось стоїть за спиною. Намагаючись опанувати себе, вона стала під крижаний душ, і холодна вода повернула здатність тверезо мислити, та попри все руки зрадницьки затремтіли, коли вона відчиняла двері з ванної і, усвідомлюючи, що божеволіє, Оля вийшла до коридора, напружено оглядаючись, як то бачила в бойовиках. «Доню, йди снідати!» Мама, така рідна і лагідна, звично поралася на кухні. Відчувши шалену радість від того, що вона вдома не сама, Оля поспішала на кухню і, вмостившись на табуреті з ногами, взялася за свої улюблені вареники. Поряд з мамою, як завжди, було спокійно і затишно. А тому, поївши, вона так і залишилася на теплій кухні, аналізуючи події останніх тижнів. Що вона знала про того вбивцю? По-перше, це не маніяк. Тобто він не вбиває заради задоволення. Інакше в усіх убивствах мала б простежуватися певна схожість. Він мав повторюватись у виборі знарядь вбивства – або у виборі жертв. Отже, він убивав заради чогось іншого. Мав чітку мету.
Власне, їм із Жанною це було давно очевидно. І мотив здавався прозорим. Гроші, ті самі гроші, які її чоловік отримав за Олімп. Проте, якщо вбивця заволодів грошима півроку тому, навіщо йому було тепер позбуватися Віктора і Жанни? Навіть якщо припустити, що вбивство Віктора не стосувалося їхнього розслідування, то напад на Жанну аж ніяк не можна було скинути з рахунку. Відповідь напрошувалася єдина – вбивця знищив тих, хто забагато про нього знав. Отже, Жанна підійшла до розгадки. Що ще? Він не був професіонал, тобто вбивав сам. Отже, вони з ним мали рівні шанси. І Оля цілком могла перемогти його у цій смертельній грі. Крім того, вбивця весь час шалено ризикував, буквально ходив по лезу, зникаючи в останню мить, як у випадку з Жанною. І з цього напрошувався висновок, що або він був відчайдушним відморозком без склею в голові, або просто не міг вчиняти інакше, бо на нього підходили занадто близько. Підходили близько. Жанна підозрювала Славика, а вже після нього Катерину з Максом. Повірити в вину Макса Оля б ні за що не погодилася, тому лишалися тільки Славик і Катерина. Правда, ще був Ілля, який єдиний за свідченням сусідок входив того дня у під'їзд. Але навіщо йому вбивати? Він же кохав Жанну. Нехай Ясика він позбувся через ревнощі, через гроші. Юлю і Стеценка прибрав як зайвих свідків. Але Жанну навіщо? А щодо Юлі взагалі не сходилися кінці з кінцями. Вона, безперечно, була того фатального дня на дачі, і якщо її вбили, щось там побачила. Але що вона могла бачити, якщо поїхала додому, коли Ясик був живий і здоровий? Чому ж вона зустріла когось, наприклад, Славика, змовилася з ним, і повернувшись на дачу, вони вдвох убили Ясика? Тоді виходило, що вбивця Славик або той, хто підібрав того жовтневого дня Юлю дорогою до міста. В голові мерехтіло, наче в калейдоскопі. До чого тут Марина? Навіщо Ясик залицявся до неї, маючи таких жінок, як Катерина та Юля? А де Микита? Можливо, він бачив того, хто напав на його маму? В кого Ясик збирався взяти гроші на обладнання? І чи не встиг він цього все-таки зробити? І нарешті з ким ще спав її покійний чоловік? З пересердя, грюкнувши ліктем по столу, Оля заходилася набирати Ілонин номер. Але що вона могла їй сказати? Я зараз під'їду, аби дізнатися, чи не спали ви з моїм чоловіком? Оля поклала слухавку. Їй терміново треба було з кимось порадитись. Раптом на думку спала чудова ідея. Вона поїде спочатку до Макса. По телефону такі речі не обговорюються, а привід з'явитися у них удома вона мала. Рано чи пізно все одно потрібно було зважитися на розмову з Катею. Вона знала Ясика і його справи, можливо, краще за інших. І якщо не мала відношення до всіх цих убивств, могла стати наступною жертвою. За півгодини вона вже дзвонила у знайомі двері. Відчиняти їй ніхто не поспішав. Але знаючи Катеринину звичку вставати пополудні, Оля наполегливо знов і знов натискала на кнопку дзвоника. За дверима ні звуку. Невже все-таки нікого не було вдома? Але Макс сказав, що чекатиме, поки вона йому зателефонує. Оля розгублено застигла, не знаючи, що робити далі. «Дівчина, вибачте, а ви до кого? До Каті чи до Максима?» Маленька сухарлява жіночка,
яка визирала з сусідньої квартири, налякала її своїм тріскучим голосом. «Я до Каті». Оля навіть не усвідомила, навіщо збрехала. Їй було ніякого зізнатися, що вона так довго дзвонила в надії побачити саме Макса, бо та ще могла вирішити, що Оля бігає за ним. «Ви її подруга, так?» «Дуже близька». Жінка розчахнула двері, вийшла на сходи, якось дивно витріщилася на неї. То не була звичайна цікавість, і Олене серце заклатало в лихому перечутті. «Дуже близька. Ми разом з нею вчились у школі, а що сталося?» «Зайдіть до мене. Я маю вам дещо сказати». Провівши Олю на світлу охайну кухню, вона всадила її за стіл і запропонувала, може, чаю чи кави? «Ні, дякую, ви щось хотіли мені сказати». «Як вас звати? Оля?» «Олечко, вашої подруги більше немає. Її вбили вчора». Сусідка поглянула на настінний годинник і додала: «Вже добу тому». «Як це вбили? Хто?» Нервовий спазм стис Олі горло. Отже, вона запізнилася, вбивця дістався Катерини, як вона і передбачала. Та водночас сяйнула інша думка. Вона на вірному шляху. Він десь поряд, дихає їй у потилицю. «Підозрюють, що це її любий братик. Його вчора ввечері відразу і забрали, тільки-но з'явився. Макс убив Катю? Цього не може бути. Він любив її, і вони ж були самі на цьому світі. Чому вирішили, що це Макс? Ой, не знаю, якщо він невинен, та там розберуться. Сідайте, чого ви підхопились? Я розповім вам, як усе було». Жінка дістала з шафки чашку. «Я все ж таки не любам чаю. У мене на травах дуже корисний. Ну то слухайте. Вчора зранку Катруся з Максимом дуже сварились. Останнім часом у них вже було кілька скандалів, але вчора мені здалося, що вони навіть билися. Щось гупало, потім якийсь дзенькіт. У нас усе чутно. Бідолашна Катруся лементувала, що ненавидить його, що він зруйнував її життя, і щоб він забирався геть з її квартири до якоїсь своєї дівки. Вона кричала, що він використовує її і час покласти цьому край. А потім раптом усе стихло. «Він пішов? Ви чули, як гупнули двері?» – уточнила Оля. «От цього я не чула. А в мене якраз фенічка заскавчала». Жінка вказала очима на маленького пекінеса у бантиках, який розлігся на канапі. «Я ненавмисно зачинила її в спальні і пішла відкривати. А коли повернулася, було вже тихо. Спальня в мене не межує з їхньою квартирою, а тільки кухня та друга кімната. От я й прогавила, чим там у них усе скінчилось. Ну а далі?» Олі захотілося вхопити жінку за плечі і негайно витрусити з неї всі подробиці. «Десь за 2 години я вирішила сходити по молоко і заодно прогуляти Фенічку. Відчинила двері, вивела її. А поки зачиняла, дивлюсь, моя дівчинка шмигнула до них у квартиру. Ну, до Катрусі і Максима. Вони її весь час чимось смачненьким пригощали. Катя, царство їй небесне, завжди казала, що й собі б хотіла такого песика. Ще жартувала, що заведе для Фенічки нареченого. От моя дівчинка до них і побігла, як побачила, що двері прочинено. Я за нею, ну і знайшла Катрусю». Сусідка схлипнула, згадавши побачене.
Він її шию перетяв. Стільки крові було. Я її викликала в міліцію. Все їм розповіла. Вони там усе оглянули, сказали, що наче всі цінності на місці, гроші, якісь коштовності. Тобто це не пограбування. От, а ввечері повернувся Максим, то вони його одразу і взяли. Що, заарештували? Оля на силу стримувала істерику. Сказали, що на допит, але він досі не повернувся. В міліції таке роблять. От мого голуба, ну, мого сина молодшого, минулого літа 3 доби протримали без підстав, а потім заліпили адміністративний штраф, нібито за хуліганство. Я так гадаю, вони його тримають там, щоб він зламався і зізнався. А ви самі вірите, що це він зробив? Та хто ж його знає? Максим лементував, що невинний, кричав, що з 10-ї був разом із своєю дівчиною. Це, напевне, з тієї, до якої його Катруся проганяла. Міліція знайшла когось, хто розмовляв з Катрусою по телефону близько 10-ї. Тому, коли його дівчина підтвердить, що так воно і було, Максима, я так гадаю, облишить. Як же так? Оля, розлютившись, підвищила голос. Якщо хтось розмовляв з Катою після того, як він пішов, то чого ж його підозрюють? Співрозмовниця поглянула на Олю з підозрою. Тобі, певно, теж доведеться поспілкуватися з міліцією. Залиши свою адресу і телефон. Я передам слідчому, і він тобі зателефонує. Оля механічно назвала свій номер, подякувала за чай і рушила до виходу. Спускаючись сходами, вона відчувала шкірою, як свердлять їй спину пронизливі очі Максової сусідки. Макса не було у неї вчора о 10-й. Він приїхав на 1,5 години пізніше, але чи означало це, що він убив Катю? Оля згадала червоні подряпини в нього на шиї, і в пам'яті відразу виплило його знервоване обличчя та шпаркі рухи. Але він не міг цього зробити. Чому ж тоді він збрехав ментам, а нечесно розповів, що був на ринку, можливо, вражений наглою смертю сестри, загнаний у глухий кут, він і наплів тих нісенітниць? А може, переляканий звинуваченням, він, усвідомлюючи, що на ринку хтось навряд чи підтвердить його алібі, поклався на неї? Але якщо припустити, що він таки вбив власну сестру, чи не означало б це, що він убив і всіх інших? Вона взялася поквапливо зіставляти факти. Зрештою, Макс міг бути тим хлопцем, з яким її чоловік сварився напередодні смерті. Він знав, напевне, що Ясик отримав гроші за Олімп і ненавидів Ясика за те, що той знущався з його сестри. Так само і з Юлею, і з Віктором. Позбутися сестри в нього теж могла бути причина. Квартира, єдиним спадкоємцем якої він став після Катиної смерті. Але Оля радісно зойкнула. Він не міг напасти на Жанну, бо був тоді разом з нею, Олею. Однак за мить ця остання ілюзія розвіялась, бо, відтворюючи той день мало не по хвилинах, вона пригадала, що Макс їздив на базар і по квіти приблизно тоді, коли намагалися вбити Жанну. Чи був він насправді вбивцею? У Олі не було відповіді на це запитання. І вона не знала, що має сказати, коли її викличуть свідчити. З одного боку, думка про те, що вона кохалася з убивцею, здавалася і реальною. А з другого, тепер згадувалися дивні невідповідності у Максимовій поведінці. Навіщо він учора так накидався на малого бомжа?
А що, як він боявся, що саме його бачив того вечора жук? Від цих роздумів пухла голова. Оля спустилася в метро і доїхала без пересадки до Печерської. Ілона, ось кому вона могла довіритися, ось єдина людина здатна дати слушну пораду. І навіть якщо вона не була з ними відверто і справді спала з Ясиком, вона в будь-якому разі любила його і принаймні не була вбивцею. Ілона Віталіївна, як завжди, була при повному параді у трикотажній чорній сукні по фігурі на підборах. Дивлячись на цю доглянуту, вишукану жінку, трохи зверхню і приповнену відчуттям власної гідності, Оля не наважилася запитати про їхні справжні стосунки з Ясиком. «Ілона Віталіївна, я б хотіла з вами поговорити, точніше порадитись», – проковтнула клубок у горлі Ольга. «У вас є час». «Я ні від чого вас не відриватиму». «Та ні, Оленько, що ти?» «Проходь, дуже рада тебе бачити». Ілона виглядала щиро задоволеною і гостинною. Олі стало соромно за те, що вона підозрювала цю бідолашну жінку у зв'язку з чоловіком, який годився їй у сини. «Проходь в кімнату. Ти що будеш, чай чи щось міцніше?» «У мене і коньяк, і шампанське. Краще коньяк». Оля несподівано заспокоїлась, відчувши, що в цьому домі їй допоможуть. Зараз вона вип'є коньяку, розслабиться і неспішно розповість Ілоні Віталіївні про Макса. Все від самого початку. Тим часом господиню дістала келишки і пляшку. Принесла нарізаний з кипками лимон і вийшла на кухню варити каву. У двері подзвонили, і хазяйка пішла відчиняти. Оля спробувала прислухатись до розмови, зрозумівши, що то хтось із ЖЕКу. Вона з нічев'я взяла той самий альбом з фотокартками, який дивилася минулого разу. Ілона Віталіївна зі своїм покійним чоловіком. Ілона Віталіївна з сином Дімою. Діма з Ясиком в оточенні незнайомих хлопців. Ілона Віталіївна з Ясиком на дачі. Знову вони, тільки вже в неї вдома. Раптом з-поміж останніх сторінок вистизнула маленька незакріплена фотокартка і, побіжно ковзнувши по ній поглядом, Оля затамувала подих. Зі світлини на неї дивилася та сама Марина, з якою свого часу сфотографувався її чоловік, тільки цього разу вона була зовсім без макіяжу, вдягнута у якийсь халатик і тримала на руках хлопця 6-7 років. Мати і син, а в тому, що то був її син, у Олі не виникло жодних сумнівів. Вони усміхалися, махали руками в об'єктив. Ось нарешті і випливла ще одна Ілонина таємниця. Напис на фотці складався з коротенького «На згадку від Андрійка і Марини». І лишалося тільки здогадуватися, кому саме на згадку вона сфотографувалась – Ясику чи самій Ілоні Віталіївні. В коридорі гримнули двері, і господиня повернулася до кімнати. Нарешті відчепились. «Олю, а ти…» Вона запнулася, помітивши в Олених руках фотографію. Перевела погляд на її обличчя, важко сіла на диван. Вигадувати щось, водити манівцями і добирати слова вже не мало сенсу. «Ілона Віталіївна, скажіть, ви були з Ясиком коханцями?» Тепер перед Олею сиділа зовсім інша Ілона. Стара, нещасна, безжально побита життям жінка, яка втратила всіх, кого любила.
І попри це, все ще мала сили ходити на підборах, робити пластичні операції, маскувати косметикою зморшки. Олі раптом стало шкода її самотньої, нікому не потрібної жінки. «Так, Олю, були», – прошепотіла вона. «І довго це у вас тривало?» Оля сподівалася, що господиня скипить, обуриться. «Ти що, з глузду з'їхала? Як тобі тільки могло спасти таке на думку?» А тоді їй доведеться перепрошувати мало не на колінах, та ба давно, більше 20 років. Ілона тяжко зітхнула. Коли це сталося вперше, йому було 15, а мені 38. Ще був живий мій чоловік. Вперше це відбулося на тій клятій дачі. Тетяна, Ясикова мати, поїхала у місто, а мене попросила доглянути сина, я тоді була в відпустці. Але як же ви могли? Це ж збочення. Ви ж рідні по крові. Ніякі ми не родичі. Ілона опустила очі. Я була просто сусідкою по дачі та приятелькою його матері. Цю казку Ясик вигадав для всіх своїх жінок. Спочатку для Жанни, потім для тебе. Щоб ні в кого не виникало зайвої цікавості. Як бачиш, це спрацювало. Наш Ясик умів брехати. І весь цей час, ще не вірила Оля. Ні, не весь. Роздратовано перебила хазяйка. Він повертався до мене тільки, коли йому щось було потрібно від мене. А я ні в чому не могла йому відмовити. Я виконувала всі його забаганки, забувши про власного сина, якому теж була необхідна моя увага. Єдине, за що я тепер дякую Господові, то це за те, що Діма так і не довідався про моє гріхопадіння. Мій синок не дізнався, якою тварюкою була його мати. Ілона скривилася, наче від болю. «Мій хлопчик, він помер, бо я недостатньо його любила. Я витрачала свій час, душевні сили, гроші тільки на Ясика. А Діма навіть ніколи не дорікав мені за це. Звісно, він гадав, що я мала Ярослава за другого сина, бідолаха. Лише тепер я починаю розуміти, що він почував і як ревнував мене до Ясика. Запала тиша. Знічена Оля не знала, що казати, і зосереджено вивчала візерунки на строкатій оббивці канапи. Господиня теж сиділа непорушно, зігнувшись і по-старечому попивши голову руками. «А до чого тут Марина?» – ледве вичувала з себе Оля. Наче прокинувшись, Ілона Віталіївна тяжко підвелася, тримаючись однією рукою за стіну, а другою за серце, і приречено вимовила. «Ходімо, я вас познайомлю». «Де вона?» – розхвилювалася Оля. «Вона весь час була в квартирі, а ви ховали її від мене?» «Ходім на кухню, вона тобі все розповість», – стомлено повторила господиня. «Так ось чому ви відразу запросили мене до кімнати?» Пропустивши вперед господиню, Оля почвалала по коридору за нею, згоряючи від нетерпіння. Тепер усе мало з'ясуватися. Замить вона матиме відповіді на всі запитання, які ще зранку не давали їй спокою. Якби Ілона Віталіївна розповіла все раніше, вони з Жанною давно б знайшли вбивцю, і тоді було б на кілька жертв менше, але краще пізно, ніж ніколи. Зупинившись на порозі, хазяйка сперлася на стіну і, сумно дивлячись їй в очі, запросила.
Заходь, знайомтеся, дівчата.